Вінниччини старт робочого тижня. Як завжди, о цій порі мої колеги готові розповісти про найважливіші події з життя регіону. Тож далі у випуску мова піде про таке. Подарунки для дітей загиблих бійців АТО ООС. Презентація книги «Планида». Вінниччина понесла втрати на сході. Помер боєць. І розпочинаємо випуск із інформації про поширення ковідної інфекції у Вінницькій області. Так, станом на ранок 21 грудня в регіоні коронавірус вперше виявлено у 79 осіб. Зареєстровано 2 летальних випадки. Впродовж минулої доби всіма лабораторіями області досліджено 884 зразки на COVID-19. Повторно інфекцію виявлено у 3 хворих. Одужали 13172 особи. На даний час хворіє 7504. За останню добу захворів один медичний працівник. За інформацією Департаменту охорони здоров'я та реабілітації ОДА в 25 опорних лікарнях області, станом на ранок 21 грудня на стаціонарі із підтвердженим COVID-19 перебувають 402 дорослих та 2 дітей. З підозрою на коронавірус – 428 дорослих та 12 дітей. Для опорних лікарень Вінниччини закуплять нове устаткування на майже 59 мільйонів гривень. Закуплять нове медичне обладнання у приймальні відділення опорних лікарень Вінниччини. Такою є сума державної субвенції для забезпечення лікарень системами рентгенівськими, діагностичними, стаціонарними, загального призначення, цифровими та апаратами ультразвукової діагностики. Закуплять обладнання для 10 закладів охорони здоров'я у Вінницькій області, які визначені опорними. Вінницька лікарня швидкої допомоги, Бершацька, Могилів-Подільська, Козятинська, Жмеринська, Тульчинська, Калинівська, Хмільницька, Гайсинська та Ямпільська лікарні. На Донбасі від серцевого нападу помер боєць з Вінниці. Старший солдат 59-ї окремої мотопіхотної бригади Юрій Третьяков. 1972 року народження. Про це повідомлено на сторінці прес-служби Об'єднаних сил у Фейсбук. За словами прес-офіцера бригади, боєць вів здоровий спосіб життя. Займався спортом. З боку командування характеризувався лише з позитивного боку. У померлого залишилась донька й онук. У прес-службі повідомили, що прощання з Юрієм Третьяковим відбудеться у середу у Вінниці. У 2020 році до Вінниці приїхала рекордно мала кількість туристів за 11 місяців. В порівнянні з 2019 роком гості міста поменшало на 54%. В сумі туристичний збір склав майже 900 тисяч гривень, на противагу майже 2 мільйонам. Найбільших втрат зазнали туристичні компанії, в той час як музеї, ресторани та готелі втримували відносну стабільність. Цього року туристів приваблювали гастротури з акцентом на подільській кухні, прогулянки, територію парку та лікарні імені Ющенка, а також екскурсії на теплоходах та велосипедах. Дня Святого Миколая з нетерпінням чекають діти, особливо ті, хто знають, без уваги їх не залишать. Не перший рік поспіль Свято Миколая збирає дітей, які втратили батьків АТО. Це 60 дітей, які проживають у Вінницькій області. Про те, як відбувалось їх свято, дізнайтесь з наступного сюжету. Дарвін Сиденьо, бренд-шеф ресторану «Асті», приймає відвідувачів. Сьогодні тут особливі гості. Ми дуже з радістю зловилися, все виносимо самі. Перевіряємо, що вони їм все сподобалося, їм все добре. І ми того радіємося. Ми радіємо з моменту, коли бачимо на кожного дітей, на очей, бачимо щастя, бачимо щасливо. І то це наше щастя так само. Цього дня чекають і малеча, і дорослі. Свято Миколая розпочинає новорічні дні, а отже створює відповідний настрій. Аби він був дійсно святковим, перш за все турбуються дорослі. Не перший рік поспіль концерн «Поділля» дбає, аби свято Миколая запам'яталося. З перших днів проведення антитерористичної операції Тимофієм Гіренком було прийнято рішення про підтримку родин, які втратили своїх годувальників. Започаткували його, коли ще тільки були одиниці дітей, було на першому порядку 6 діток ми взяли, безумовно,
час йшов, і ми не розуміли, що таке буде велика кількість бездомних дітей. Сьогоднішній день ми опікуємося 36 чоловіками, було 60 нас діток, 4 вже виросли до 18-річного віку, тому що в нас опікує до повноліття. Свято Миколая для дітей АТО – то вже традиція. Цього разу до дійства долучився ресторан «Асті». Саме тут відбулося свято, на яке так чекали дітлахи. Вони охоче грали у боулінг, прикрашалися аквагримом, танцювали та грали в ігри. А охочі до приготування страв власноруч створювали піцу. На гостей чекали численні локації, де кожен зміг змістовно провести час. Приємно, що не забувають, приємно, що дбають про наших дітей. Крім цих заходів, Тимофій Миколайович щомісяця діткам допомагає матеріально, на їхні рахунки приходять кошти. І це суттєва допомога. І я вам скажу, що навіть діти чекають цього свята, вони в очікуванні цього дива. Наш такий нелегкий час. Уже 7-й рік ми отримуємо таку надзвичайну і зворушливу підтримку від Тимофія Миколайовича, за що ми йому дуже вдячні. Для нас то є дуже важливим. Увага повинна бути не тільки від близьких людей, від мами, від батьків, а безумовно, якщо брати дітей військових, які загинули, вони пішли служити в армію, вони захищають нашу Україну, вони захищають наші сім'ї, які сьогодні гарячі точки. Тому це обов'язок, мабуть, кожного громадянина, хоча б з палаву, ставити до цієї категорії сімей. На сам кінець свята Миколая діти отримали подарунки від концерну «Поділля». Помічники Святого Миколая у формі на поштову скриньку довіри для дітей, встановлену у Вінниці поліцейськими, від двох діток надійшли листи, адресовані Святому Миколаю. Коли ювенальні поліцейські розбирали дитячу пошту, то натрапили на таку святкову кореспонденцію. Шестирічна Софійка та 9-річний Юра написали про свої бажання та довірили доставку листів поліцейським. Яким же було здивування маленьких вінничан, коли напередодні Дня Святого Миколая до них додому на поліцейському авто завітали правоохоронці та передали їм омріяні подарунки. Нагадаємо, дитяча пошта довіри функціонує у Вінниці з серпня цього року. Вінниця – перше місто, де поліцейські реалізували такий проєкт. Через скриньку довіри неповнолітні можуть звернутися до правоохоронців своїми проблемами та отримати допомогу. І подарунки не завершуються після Дня Святого Миколая. Так у Вінниці матерям, які народять малюків у новорічну ніч та Різдво, подарують дитячі візочки та іграшки. Про це йдеться у рішенні виконавчого комітету Вінницької міської ради від 17 грудня. У документі зазначено, що вартість кожного 10 тисяч гривень. Всього кошти виділили на придбання 20 комплектів. Центр міста прикрасили до новорічних свят. Будівлі та дерева в гірляндах. На Європейській площі біля годинника водонапірної вежі розташували двох янголів. На Майдані Незалежності вже традиційно встановили вертеп. Біля міської ради розмістили три зірки, що мерехтять вночі, а саму будівлю прикрасили гірляндами та сніжинками. Біля фонтану «Равлик» облаштували декілька фотозон, а також встановили металеву ялинку та ілюмінацію з великим подарунком та феєю. Конструкцію 2021 з оленями розмістили на площі Ліверпуль. Також там діє ще одна фотозона з 3D-биком, символом Нового року. Також раніше засяяв вхід Центрального парку. Його прикрашають найбільші у місті цифри 2021, що світяться у нічний час. У парку, попри відсутність ялинки, панує святкова атмосфера. Від двох входів зі сторони вулиці Грушевського та вулиці Хлібної висять ілюмінації, дощик та сніжинки. Презентація книги Валерія Хмелівського «Планида» відбулася у молодіжному центрі «Квадрат». На зустрічі автор знайомив слухачів з результатами досліджень. Ці описи і лягли в основу твору. А саме історія села Малий Острижок на Вінниччині, де жила легендарна отаманша Маруся, яка зі своїм загоном на декілька десятиліть стала загадковою легендою для українців і жахом для червоних окупантів та їх каральних загонів.
Це усі новини, про які ми хотіли розповісти вам сьогодні. Зі свіжою порцією новин чекатимемо на вас о 19:00. На цьому випуск вичерпано. На завершення нагадую про наші сторінки в соціальних мережах. Команда телеканалу бажає вам тепла в домівках та позитивних новин. До зустрічі на рідному каналі.